Під Суминським виправним закладом зібралися рідні засуджених. Вони вимагають не закривати колонію, розповідає мати засудженого Ніна Гаврилюк. Жінка приїхала з Рівного. Я сюди вже їжджу 3 роки. Мені тут всі умови подобаються, мені тут гарно, тепло. Син розказує, його не в'їжджають, гарно кормлять. Чи вони працюють по мірі можливості, до них відносяться гарно. Я би могла би зразу з Рівненського СІЗО поїхати зразу на Рафаловку. Нам там ближче Костопіль. Але ми, скільки чули і знаємо, з Костополя приходять хлопці звідти і кажуть, що жахливі умови. Туди звідти виходять і каліками, і без зубів, і з туберкульозом. Там страхіття ужасне. То я боюся за свого сина. На мітинг під колонією зібралися 20 рідних засуджених, говорить мати волинянина, який відбуває покарання в управлінні колонії Вікторія Тахірова. Їх мають перевозити і в основному перевозиться всіх за Кузнєцов на Рафаловку. Чого наших дітей, батьків туди повинні повезти, кидати, коли тут умови взагалі чудові. Тільки що не вдома, це кожен несе своє покарання. До учасників мітингу вийшли представники колонії. Ситуацію в закладі коментують так. На даний час підтверджуючої інформації по даному факту в установі немає. Таке питання піднімалось, обговорювали щодо закриття? Така інформація доходила. Офіційно на даний час немає. У виправному закладі відбувають покарання 122 чоловіки, у колонії – 154 працівники, каже начальник відділу Валентин Кардаш. Середній рівень безпеки установи у нас для засуджених вперше за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Чоловіки. Якщо буде якась інформація, ця інформація буде оприлюднена і в цих наказах воно буде чітко вказано, що буде відбуватися з установою. Валентин Кардаш додав, що минулого тижня трудовий колектив написав звернення у Міністерство юстиції з проханням зберегти виправну установу і не оптимізовувати колектив. Цуменська колонія працює з 1978 року, каже працівник закладу Леонід Сищук. Вона починала своє існування як лікувально профілактичний трудовий профілакторій. На сьогоднішній день установа як середнього рівня безпеки функціонує з 98-го року. У установі є медичний пункт, є працюють і лікарі, і церква побудована, працює підприємство. На одному місці, тут тоді дійсно нічого не хочуть. Хай везуть, куди хочуть. Хай на Михайловку везуть, хай чоті. Давайте будемо якогось листа справляти. Я зателефонувала до адвоката, під'їде до нього жіночка, вони складуть договір, відправлять офіційний запит сюди на виправну колонію і будемо протягом 5 днів чекати відповідь. Якщо буде дійсно зазначено, що її мають чи продавати, чи розформовувати, ми будемо подавати десь вище, в якісь будемо запити подавати, будемо писати скарги. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Волинь.